21-ша поліцейська станція розпочала свою роботу у селищі Козлів Козівського району. Пілотний проект, започаткований у березні 2016 року, продовжує успішно поширюватися не тільки Тернопільщиною, а й по всій Україні. Та вкотре доводить, що для ефективної роботи поліцейським необхідно тісно співпрацювати з населенням. На урочистості з нагоди відкриття завітав очільник поліції краю Олександр Богомол. Він побажав поліцейським, які приступили до роботи, сумлінно виконувати поставлені перед ними завдання та подякував громаді за підтримку. Влаштування поліцейських станцій якраз саме в об'єднаних територіальних громадах, щоб послуги поліції були більш наближені якраз до громади і допомога поліції була набагато швидше. Цю нашу ідею перейняла вся держава, і на сьогоднішній день проект «Дільничий офіцер поліції в територіальній громаді», помічник територіальної громади, вона запущена по всій Україні. Створити поліцейську станцію, котра обслуговуватиме Козлівську об'єднану територіальну громаду та навколишні села, а це понад 5 тисяч населення, ініціював її голова Володимир Колісник. Він каже, людей чимало, тож необхідний контроль для підтримки правопорядку. Рішенням сесії прийняли програму про те, що необхідно встановити камери в селищі і так далі, при в'їзді і при виїзді, і десь бачити, як це все робиться. І на райвідділ, відповідно, ці дані мали би приходити. Сьогодні ми заклали 210 тисяч на 3 роки, і 70 тисяч в цьому році вже виділені кошти. Є тісна співпраця. Як зазначив працівник новоствореної дільниці Мирослав Лаврів, дільничний офіцер особисто відповідатиме за порядок на ввіреній території. Це потрібно для того, щоб вчасно реагувати на всі виклики, які є, підтримати публічну безпеку і порядок і бути поближче з людьми. Про те, що присутність поліцейського – це вже своєрідна профілактика злочинності, зазначають і самі місцеві мешканці. Щоб наша молодь відчувала трохи якісь, можливо, не можу казати страх, ні, але щоб мали якісь такі почуття міри в деяких речах, бо час від часу вони її втрачають, особливо під час святкувань таких великих. Дисциплінує, кожен звертає увагу, що в даний час і їхати не можна на швидкості, і п'яним сідати, і все, порядок такий проконтролювати треба.